На вашу думку, чому так мало зараз піднімається питання Криму теперішньою владою? Воно не дуже багато, в принципі, піднімалося попередньою, тут потрібно визнати, але трохи частіше. Ну, попередньо все-таки голос кримських татар, можливо, завдяки присутності в партії Порошенка і Рефата Чубарова, і Джемілєва, він якось був так більш... Лунав голосніше. Лунав голосніше, це правда. От... Зараз мені здається, що навіть коли я говорила про зміни до Конституції, частині децентралізації, де повністю вилучено слово Севастополь з усіх статей, хоча зараз воно є в Конституції, багато хто питав, а чи не є це якимось компромісом? Що ми поступово починаємо там забувати про Крим, починаємо з того, що там вилучаємо Севастополь, не пояснивши в пояснювальній записці, чому ми це робимо, хоча в всіх міжнародних позовах є посилання, зокрема, на Севастополь і так далі. От, тому мені здається, що зараз дуже важливо для кримських татар все одно шукати можливості комунікації з Офісом Президента, з парламентарями, слугами і їм доносити, що відновлення територіальної цілісності – це Донбас і Крим, тому що російська збройна агресія почалася з анексії Криму, і вона має завершитися з повернення Криму. І я думаю, що дуже важливо, що міжнародні резолюції, зокрема як ООН, також на цьому тижні в Страсбурзі було засідання парламентського комітету асоціації між Україною і Європейським Союзом. В цій резолюції теж є дуже чіткі акценти по Криму щодо переслідування громадян і припинення їх. Тому от зараз треба, як скажімо, диверсифікувати зусилля тими, хто де тільки може, щоб поки українська там влада, президент десь не мають якогось чіткого розуміння, але завдяки громадській позиції, завдяки міжнародним нашим друзям, які розуміють цю важливість, ця тема постійно звучала. А далі, я думаю, що, можливо, ситуація зміниться з парламентським комітетом. Можливо, в партії «Слуга народу» вже не захочуть множити парламентську дипломатію на нуль, а таки призначить когось. Але хтось повинен постійно вимагати.